Обережно, шахраї. Прилаштовуючись до сучасних реалій, зловмисники почали одягати військові однострої та вдавати себе героїв АТО. Одні просять гроші, нібито на допомогу побратимам, інші можуть поцупити цінні речі. Удаваних героїв шукає і виявляє військова служба правопорядку. Про особливості їхньої роботи дивіться в наступному репортажі. Сьогодні військовим патрулям доводиться бути особливо пильними, одягати форму. Останнім часом побили шахраї усіх мастей, що ведуть із себе героїв АТО. А часто злочинці намагаються шукати військовиків, які повертаються із війни. Один з таких випадків стався днями на Львівському залізничному вокзалі. Рядовий Максим Ткачук їхав у довгоочікувану відпустку до батьків у Житомир. Доставалося до поїзда 3 години, де я сидів в залі очікування. Ну, заговорив з незнайомими людьми, так розговорилися. Начебто хороші люди були. Нові знайомі Максима розповіли, що вони заробітчани, що приїхали до міста Лева на пошуки роботи кращої долі. Їх історія викликала щире співчуття і довіру, а Максиму саме потрібно було відлучитися, купити дорогу продуктів. Треба було мені відійти, вони подивилися, щоб ніхто не вкрав. Прихожу, ні їхніх речей немає, там ноутбук був, 2 сумки, форма, все. Коротше, вкрали. До відправки залишалися лічені хвилини, тож постраждалий швидко описав халепу, яку потрапив патрульним ВСП, а сам у розпачі та без речей сів на свій потяг. Залишилось ще 5 хвилин до відправки, він був змушений сісти на поїзд і поїхати. Під час патрулювання в 2 годині ночі ми звернули увагу на людину у військовій формі, яка ходить по вокзалу з рюкзаком, який по опису сходиться з рюкзаком, який був вкрадений. Підійшовши до людини, проставились. Людина не мала при собі взагалі ніяких документів, в рюкзаку не знала, що знаходиться, які речі. Підозрюваного, що не лише поцупив рюкзак, але встиг перебратися украдену військову форму, доставили до відділу поліції. В ході встановлення особистості було виявлено представниками Нацполіції, перевірено наявність речей в даному рюкзаку, що відповідало усному опису військовослужбовця, якого були вкрадені дані речі. І було зроблено висновок, що ці речі даний громадянин вкрав військовослужбовця, про що він повідомив поліцію. Тож для Максима історія закінчилася добре. Свій рюкзак, особисті речі і найголовніше ноутбук він отримав назад у Західному територіальному управлінні ФСБ. Максим сподівається, що його історія стане доброю наукою для інших, а у службі правопорядку наголошують, від патрульних ховатися не треба, адже в їх обов'язки входить просильна допомога військовим, що подорожують. А деякі патрулі навіть можна сміливо називати окрасою міста. Жіночий патруль військової служби правопорядку, хоч і виглядає тендітним, його представниці зможуть дати раду з будь-яким порушником. Якщо жінку розізлити, то її сили вистачить на все, якщо навіть вона військовослужбовець. У нас були і навчання, у нас були уроки рукопашного бою, нам показували, які болючі точки можна надавити, щоб людина, наприклад, якщо не в адекватному стані, або підняти її з підлоги, або з колін підняти, щоб вона вирушила своїми ногами, не тягти її, так і грубо говоря. Щоб коректно до неї відноситись. А ще представницям прекрасної статі в уніформі допомагає кінолог та досвідчений 4-лапий патрульний. Мою собаку звати Діна. Ми з нею навчалися в Кам'янці-Подольському у мінно-розшуковому центрі. Звання та посади в неї немає. Собака на затримання йде. Допомагає нам у патрулях. Військові зазначають, що мешканці та гості старовинного міста реагують на їхню появу позитивно. Часто питаються, як потрапити на військову службу, як стати кінологом. Тож, окрім охорони громадського порядку, вони мимоволі стають ідеальною рекламою військової служби.